В ефірі 34-го телеканалу «Деталі спорт». У студії Наталія Пономаренко. Вітаю вас. Два видалення, скасований пенальті та три голи. Такою вийшла гра між «Шахтарем» і «Вольфсбургом» у Києві. Після майже п'ятимісячної перерви гірники провели матч-відповідь із німцями. Перший тайм був багатим на моменти, проте без голів. Те саме можна сказати і про другу половину гри. Забити господарі змогли лише на 88-й хвилині. Морає замкнув простріл від «Додо» у компенсований час забив Соломон, третій м'яч теж на рахунку Мораєса. У такий спосіб «Шахтар» бронює собі місце у чвертьфіналі Ліги Європи і чекає на наступне жеребкування. Влаштували коридор для новачків та почали готуватись до сезону. Спортивний клуб «Дніпро-1» уже приступив до тренувань. Разом з основою команди працюють двоє нових гравців – захисник Владислав Дубінчак та нападник Артем Довбик. Також з Естонії повернувся Олександр Сафронов. Керувати футболістами продовжить Дмитро Михайленко. Розпочатися новий сезон має 22 серпня. До цього на команду очікують два спаринги. Щоправда, хто буде суперниками дніпрян, поки таємниця. Может быть, не так закончили, как хотелось бы, но, опять же, это жизнь, нужно поднимать голову, двигаться вперед. Поэтому с большими надеждами смотрим в будущее. Все приехали в хорошем настроении. Здесь хорошие исполнители, хорошая команда, большие задачи, поэтому я очень счастлив и рад. У «Дніпрі-1» не продовжили контракти ще з чотирма футболістами. Команду залишили воротар Андрій Кліщук, а також півзахисники Дмитро Коркішко, Олександр Сніжко та Володимир Польовий. Двоє останніх грали за спортивний клуб ще у другій лізі. Також дніпряни віддали в оренду швейцарського хавбека Гріфіна Сабатіні, який за весь час у команді провів лише один матч в основному складі. Наступний сезон легіонер проведе у Шотландії. Кривбас повертається, але поки що у другу лігу і на базі Криворізького гірника. Рішення про перейменування команди прийняли цього тижня. Як повідомляють у клубі, в місті немає умов для створення нового складу, який міг би грати у професійних лігах. Єдина інфраструктура, яка відповідала б всім критеріям, це була футбольна база і стадіон, в якому приймає свої матчі гірняк. Все документы, вся структура, все должности, весь менеджмент остается полностью. Насколько мне известно, то будет увеличен бюджет и стоит задача сразу же за первым же сезоне выйти в первую лигу. Здобули заслужене золото. Хокейна команда «Королеви Дніпра» достроково стала чемпіоном України сезону 2019-2020. Нагадаємо, змагання із жіночого хокею призупинили через карантин. Три останні тури так і не дограли. Спортсменки набрали 15 очок і очолили таблицю. Це вже друге чемпіонство для «Королев Дніпра» за історію клубу. А у нас це всі новини у випуску. Більше інформації на нашому сайті 34UA. До зустрічі!